Всім доброго ранку! Це вікенд-шоу! Так, так, чернолог, бігом діставай телефон, дзвони, дзвони своїй дружині по фейстаймом. Давай, дзвоню. Бо зараз в кадр відуть дві брюнетки, неймовірні сексуальні дівчини, з якими у Чорновола був свій перший досвід. Альон, я перезвоню. Чого? Лера, що? Чого ти починаєш? Гурт-сестра! Вікенд-шоу! Добрий день. Вау. Оце так появлення в кадрі. Ну, гарні. Привіт. Дівчатка, привіт. Як ми говоримо? Усім привіт, ми гурт-сестра. Так, ну давайте я буду виправдовуватися. Якщо ми говоримо про перший досвід, Лера, то це був досвід зйомки у кліпі. Так. У прекрасному кліпі гурту «Сестра». І в мене одразу до вас перше питання. А чого Чорновол? Ви іншого чоловіка, ну, інші чоловіки не брали слухавку? Не відповідали вам, чому саме Чорновол? Я поки вип'ю. Це на посмішку Андрія. Ага. Так. Цю посмішку, це ж просто, щоб в кадрі отримати цю посмішку. Насправді нам Андрій дуже імпонує як людина, тому ми запросили його. Ми віримо в енергію, в цю енергетику. Ми він з такою прекрасною енергією. Ми з ним познайомились, і ми зрозуміли, що цей кліп буде дуже успішним, тільки якщо в ньому буде Андрій. Класно. Якщо для вас так важлива ця енергія, от скажіть мені, дівчатка, ви справжні сестри, чи ви просто подруги, які знайшли один одного? Вас це питання, певно, вже задовбало. А от я хочу особисто його поставити. Так, ми назвали наш гурт «Сестра», аби ми не чули таких запитань. Звісно, після того, як ми назвали «Сестра», тепер ще більше стало запитань, чи ми двоюрідні, чи рідні, чи батько, чи мати, чи хто в нас загуляв, де. Мені моєму тату вже приписували, що він десь в Київській області вже там... Зробив ще одну сестру. Да. У нього був досвід. Ви не сестри, ви просто були окремі дві особистості, а ще була ідея зібрати такий неймовірний дует, і мені здається, от прям супер такий аутентичний. В українському шоу-бізнесі немає більше таких дуетів. Саксофоном. Щоб, так, саксофоном. Чому не було, йде? Немає і не буде. Ні, вже є. І ви просуваєте шоу-бізнесі. Ви, насправді, за цей рік буквально робите такі успіхи крутезні. Я, що не подивлюсь, ні сторіс, ні якісь концерти. Там ви і Тіна Кароль. Що відбувається? Ви їх переслідуєте, чи що? Насправді, так, ми в цьому році працюємо як ніколи. Кожен день у нас якісь зйомки, кожен день ми знімаємо контент, придумуємо пісні. В цьому році я думаю, що буде дуже багато класних пісень, які будуть заходити в нашій аудиторії. З Тіною Кароль ми завжди підтримуємо зв'язок. Вона прекрасна жінка, просто приклад такої жіночності і того, як треба йти вперед і добиватися своїх цілей. А от є якийсь ексклюзивчик, який Тіна Кароль от вам дала, якісь, може, побажання, як просуватися в українському шоу-бізнесі? Або як бути такою гарною, сильною, сексуальною жінкою, і щоб тебе ніхто не чіпав? Мати сильний характер. Ага, тобто ви набираєте цієї сили у характері Тіни Кароль. А в чому проявляється сильний характер для вас особисто? Йти туди, куди не відчиняють. Це наше улюблене. До речі, та, в цьому ми схожі, тому що дуже непростий шлях становлення взагалі в кар'єрі, тому, звісно, йти туди, куди не відкривають. А що значить непростий? Просто багато, можливо, глядачів зараз кажуть, що це означає непростий? Це через ліжко чи через ліжко? Що означає непростий? Ну, дивіться, всі думають, що от дві дівчини, так. Дві красивих дівчини, будемо говорити так. Ну, значить, що дивіться, для мене всі люди красиві. Всі люди красиві, от ми молоді, красиві і маємо які вже досягнення. Да? І для людей. Для деяких питання. Ага, значить це... Хто їх продюсер? А ніхто не знає, скільки років ми вчилися цьому, скільки років я по 6 годин займалась кожен день на саксофоні, скільки це часу було взагалі витрачено. І поступово-поступово я йшла до своєї цілі. Да? Нікого це не цікавить, всі думають тільки про щось. Найлегший спосіб. Але ж справді не буває простих способів. Ви говорите, як Тіна Кароль. Реально, видно, що порозпілкувалися. Ти заговорила про саксофон, на якому ти займаєшся вже багато років, тому я пропоную буквально після паузи музичної заграти, заспівати просто тут в студії. А ми можемо заявки навіть робити на пісні? Тільки на пісні гурту «Сестра».
залишайтеся з нами, ми обов'язково повернемось. Вікенд-шоу повертається на ваші екрани. З нами гурт «Сестра» Андрій Чорноволий. Лера Тавсталєс, давай тебе представлю. Так, дякую. Я просто відчуваю себе, знаєте, такою зайвою, тому що дівчата тебе обожнюють. Ти з ними знімався у них в кліпі. Лера, ти теж обожнюю. Тепло за ефіром. Все «Чорновол», «Чорновол», гурт «Сестра». Я тут одна сижу. Тому я придумала для вас гру, щоб перевірити, наскільки у вас міцна дружба. Гра називається дуже просто, ви точно знаєте всі правила. Вгадай мелодію. Я хочу, щоб Алінка нам зіграла на саксофоні якусь мелодію, а ти вгадав, яка це саме. Давай хай Інеса вгадує, а я буду просто аплодувати. Ні, ти будеш вгадувати, а Аліна буде грати на саксофоні. Ну що, готові? Перша мелодія для Андрія Чорнового. Мелодія гурту «Сестра», Андрій. Ми надіємо, що ти наші пісні знаєш. Я всі то бачу, знаю, так. Ну, давайте почнемо. Так сильно, як це було у мирному Києві, так? Вау! Це воно? Наше кохання не згасне. Та все, чорно. Відразу, відразу. Це пісня «Зоряна». Провалив. Ні, ну це ж вона, у Києві. Так, ух. Ну я просто співаю дуже погано, прошу, хто не знає ще. Але я вгадав. Один бал є. Ну давайте наступну мелодію. Я сподіваюся, тут Чорновол не вгадає. Давай я банани отримують. Один банан. Добре? Лера, може ви вгадаєте? Ну давай. Андрій, цю пісню 100% знає. Давай, Лера. Зараз без діла сидите. Взагалі на цьому каналі. Боже, як на екзамені. Що це? Життя продовжується, це не каре. Тримай банан. Боже, як гарно. Звучить саксофон, а не твій голос, Чорновол. Слухай, ну у нас по одному банану є. Давай фінальне, хтось з нас має виграти. Ще у нас є пісня? Дивіться, так, буде складніше, тому що це буде програш на саксофоні, це не буде вокальна мелодія, яку співає Інеса Грицаєнко. Але на кону груша. Я думаю, це буде складніше. Ну, давайте Чорновол. Можна я теж заспіваю? Я якби теж заспіваю. Ти будеш співати? А ти вмієш? Ні, взагалі питаю. Ти дуже гарно співаєш. Давайте зараз це перевіримо на М1. Чи вміє одна сестра співати? А я знаю, що після «Життя продовжується». Я більше наших пісень не знаю. А я заспіваю вам дуже класну пісню. Це фіт ми зробили з українським співаком Ольвеном. О, я знаю його. Я пам'ятаю, як зоря не було небо, я стояла напроти тебе, а ти не підійшов, бо не знайшов мене. Я пам'ятаю, як зоря не було небо, ти стояла напроти мене, а я не підійшла, бо не знайшла тебе. Вау, дівчата. Як ти знімав кліпи, знімався? Я вже закохалася за 10 секунд. Я теж закохався, але я ж одружений. Так, добре, що ти це пам'ятаєш, Чорновол. Давайте ще раз заспіваємо, може «Життя продовжується» і підемо на рекламку. Давайте. Давайте, клас. І всі разом. Ти літаєш високо, ти відчув її тепло, і забувши все святе, ти розбиваєшся, ти відкрив очі свої. Чорновол. Ту-ду-ду-ду. Здалась мені народжена була. Банан, віддай мені.